Коханий мій чоловік, я сьогодні написала вірш за 5 хвилин, коли їхала в транспорті. Да. Я думаю про тебе кожну хвилиночку. Добрий раночку, сонечко моє, я тобі читав вірш. Ти любов шукаєш по світу, і вона знаходить тебе. Бо любов відчуває серце, і вона тебе веде. Скрізь всі негаразди та спротив, ти все одно до неї ідеш, бо зустрів ти споріднену душу, і без неї ти не живеш. Разом з нею ти оживаєш, і як зірка ти сяєш вночі, і ранок ти з нею зустрічаєш, в обіймах з любов'ю завжди. Твоє серце від щастя радіє, бо ти зустрів її на землі. Тепер вона поруч з тобою, вона з тобою назавжди. І ти тримаєш її за руку і не відпустиш ніколи в житті. Бо вона твій сенс на планеті, вона твій всесвіт на землі. Я дуже сильно тебе кохаю, я поруч з тобою кожну хвилиночку. Я тебе цілую.